А поліцейські Київщини затримали організатора та виконавців замовного вбивства у Броварському районі. Встановлено, що зловмисники, які чекали на свою жертву у засідці, здійснили близько 9 прицільних пострілів з пістолету ТТ, після чого за розробленим планом організатора роз'їхались по різним містам країни – Вінниці, Києва та Кривого Рогу. Там вони намагались заховатися від правосуддя. Замовником та організатором вбивства виявився 38-річний житель Києва, приватний підприємець. Як з'ясувалось, мотивом злочину стали неприязні особисті стосунки з потерпілим. Виконавець – 41-річний іноземець, який за грошову винагороду мав намір позбавити життя людини. Співучасник – 34-річний житель міста Кривий Ріг, який добровільно погодився прийняти участь у вбивстві. Поліцейські Київщини також встановили, що затримані причетні до підпалу автівки потерпілого. Наразі триває досудове розслідування, фігуранти співпрацюють зі слідством та надають правдиві покази. Стосовно організатора і замовника цього вбивства, судом вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб без права внесення застави.